Тренуватися на стадіоні «Орбіталюкс», що на прибережній магістралі Запоріжжя, спортсменки розпочали під дощем. Сніг, дощ. Сніг, дощ, нічого не зупиняє. Колись грали на турнірі і пішов сніг. Так бідні бразильці ніколи снігу не бачили, грали у рукавичках та шапках. Отже, пляжний волейбол – спорт важкий. Для дівчат це не перша перемога у сезоні. В середині травня пара Хміль-Лазаренко виграла золото чемпіонату Європи у категорії U22, що відбувався в Австрії. Але волейболістки кажуть, нинішній переможний результат для них особливий. Ми провели 8 поєдинків, сім із яких виграли. Напевне, найбільш складна гра була проти ізраїльської пари, тому що у третій партії ми програвали 1-5, але потім все одно зуміли виграти та пройти далі. Турнір був складний, так як тут вже возраст не обмежений. Турнір був складний, передусім через те, що тут вік був необмежений для учасниць. Після приїзду була мета потрапити як мінімум до провідної дев'ятки команд учасниць, але потім побачили, що грати на перемогу можна з усіма. Загалом дуже задоволені виступом. На цих кадрах фрагмент розіграшу останнього м'яча у фінальному матчі турніру у Болгарії, де запорізька пара перемогла представниць Венесуели. Агудо Габі. Суперниці українок на турнірі були з найвищим рейтингом серед учасниць. Запорізька пара виграла у двох партіях – 21-17 та 21-15. На турнірі однієї зірки, ще навіть якщо врахувати хлопців, з якими я працював, гімн України ще не лунав. Так, був у нас колись успіх пари Давидова-Баєва, але давно і дещо не на подібних міжнародних змаганнях. Загалом у Софії дівчата видали блискучі зустрічі. Судіть самі, вони під час змагань перемагали суперниць, які були старші за них на 10 і більше років, і у яких за плечима чимали послужні списки. А нашим дівчатам ще навіть не виповнилось по 18. Ангеліна Хміль і Тетяна Лазаренко затримуються у Запоріжжі на тиждень та поїдуть до Чорноморська, де 24 червня відбудеться фінал чемпіонату України серед спортсменок вікової категорії до 21 року. Валентин Пересипкін, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.